Ви дивитеся «Інтер», в ефірі випуск новин. Час підбити перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Один український військовий дістав поранені внаслідок бойових дій на сході України протягом минулої доби. Російсько-окупаційні війська неодноразово порушували режим тиші. Зокрема, на Луганському напрямі зафіксовано 9 ворожих обстрілів. Із мінометів агресор накрив Кримське, Новотошківське та Новоолександрівку. Бойові дії тривали в Попаснянському районі та поблизу Бахмутської траси. 9 разів найманці порушували режим тиші на Маріупольському напрямі. Основні бойові дії розгорнулися на ділянці фронту Павлопіль-Широкине. Там окупанти активно застосовували легке озброєння, а також один раз міномет. Також противник порушив режим тиші у Березовому і Новотроїцькому. Це були мінометні обстріли, під час яких бойовики випустили по наших позиціях 10 мін. Міномети, гранатомети та стрілецьку зброю пустив у хід ворог на Донецькому напрямі. Про це звітують у штабі АТО. За минулу добу там зафіксували 3 ворожі обстріли. Зокрема, цієї ночі бойовики відновили вогонь по наших позиціях в районі Авдіївки. А вдень над промзоною знову чули вибухи. Про ситуацію в одній з найгарячіших точок, якою лишається так звана промка, у сюжеті Ірини Баглай. Дачі видим. Видим, откуда стреляют. Вот это вот ихняя там позиция. Снайперы иногда кошмарят. Вот бойницы даже, видишь? Вот окошки. Щоб роздивитися позицію бойовиків, що за кілька десятків метрів від української, маємо лічені хвилини. Та й то лише за рогу у напруженні. У будь-який момент противник може відкрити вогонь. І цегляні стіни та домовленість про перемир'я не врятують. У промзоні з малокаліберного озброєння у бойовиків улюблена протитанкова рушниця. Це винтовка противотанкова, яка була разработана в 37-м году и применялась во Второй мировой. Сейчас ее применили как снайперскую винтовку. Высунься вот сейчас, я выйду вот сюда вот, и это 100%, что меня снимет снайпер и все. Боєць з позивним «Дід» каже, ворожі снайпери працюють за будинків. Над головою прям літали. Видно, що прицельно ребята з бліндажа виходили і щелкали прям целенаправленно. Хоча ми не стріляли, нікого не трогали. Можна сказати, займалися своїми повсякденними ділами. Пересуваючись промзоною, час від часу і посеред дня чуємо гучні вибухи. Ось такий вибух – це бойовики проводять інженерні роботи десь за півсотні метрів від наших позицій. А ось під вечір вони просто маскують мінометний огонь під такі вибухи. Весела ніч, починає з 8 вечора і до 12, до 2, до 3. Вчора кошмарили нас до 3. 8 приходів СПГ, 6 приходів міномета 82-го. Російські найманці вже окопуються, тримаючи на прицілі українських солдатів. А вночі бойовики хоч і з меншого калібру, та все ж порушують домовленості про мир. Я вважаю, що це навпаки небезпечніше, тому що ця тиша, вона після неї зазвичай йде якісь загострення. Тому те, що ми радіємо, що тиждень-два стріляє тільки кулемет або крупнокаліберний кулемет, я впевнений, що через тиждень-два почнуть працювати і міномети, і самохідні артилерійські установки. Лише кілька днів бойовики витримали тишу. Від учора провокаційні обстріли відновили, викликаючи наших на відповідь. Українські бійці тримаються, однак у разі загрози життю або спроби прориву мають давати відсіч. І ось тут на вагу золота прилад, що дозволяє не виявляти свою вогневу позицію перед ворогом. Ось що нам не вистачає здесь. Це пламегаситель. Ночі у мене, якщо я стріляю без нього, мене видно. А до війни, незважаючи на тишу, треба бути готовим завжди, кажуть піхотинці. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Росія має виконати Мінські угоди у повному обсязі. Про це заявила високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні у Брюсселі під час зустрічі з російським міністром закордонних справ Лавровим. Йдеться, зокрема, про звільнення полонених, виведення російських військових із Донбасу та відновлення українсько-російського кордону. За словами Могеріні, ЄС готовий налагоджувати мости з РФ, але за умови, що Федерація виконуватиме взяті на себе зобов'язання. Ми обговорили ситуацію на сході України та в Криму. Для Євросоюзу надзвичайно важливою є повна імплементація Мінських домовленостей. ЄС та Росія не поділяють позиції щодо усіх питань, але наш діалог триває, і це важливо.
В Одесі тривають міжнародні навчання «Сібриз». Нагадаю, у маневрах, які триватимуть 2 тижні, беруть участь 16 країн, більшість із яких – члени НАТО. Сьогодні журналістам демонстрували, на що здатні американські військові кораблі, і не тільки. Подробиці далі у матеріалі. ВМС США в цьому році на «Сібризі» представлені 2 бойовими кораблями. Вони вже пришвартувалися в Одеському порту. Це есмінець «Керні» та крейсер «Хуе Сіті». Капітан останнього не без гордості розповідає, довжина судна майже 200 метрів, екіпаж понад 300 військовослужбовців. На борту 4 газотурбінних двигуна потужністю 60 тисяч кінських сил. Є вертольоти і, звичайно, маса озброєння. На борту мого корабля 122 ракети, стандартні торпедні, а крім того, томагавки. За їх допомогою ми можемо виконувати будь-які операції. Протичовнові, протиповітряні і, головне, здатні все це робити одночасно. Свій бомбовий запас сьогодні демонстрував і фрегат «Гетьман Сагайдачний», який є флагманом Військово-морських сил України. Це зенітно-ракетний комплекс «ОСА», який здатний вражати як повітряні, так і надводні цілі. Журналістам продемонстрували також установки з реактивними снарядами і розповіли, для яких мішеней вони призначені. Це можуть бути підводні човни, засоби руху підводних диверсантів та можуть бути застосовані при обороні від протикорабельних ракет. Сьогодні ж відбулися тренування міжнародних команд водолазів. Вони знешкоджували міни, прикріплені до підводної частини корабля. А українські прикордонники продемонстрували, як діє оглядова група у разі, якщо екіпаж судна-порушника чинить їм опір. Протягом першого тижня маневрів на «Сібризі» заплановані лише підготовчі тренування. Наступного почнеться активна фаза в північно-західному районі Чорного моря, а також на полігонах Одещини та Миколаївщини. Кульмінацією стане пошук і знешкодження умовного противника. Цю роль відіграє турецький підводний човен. Ольга Сас, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеса. Державний департамент Сполучених Штатів схвалив продаж 7 зенітних ракетних комплексів «Пейтріот» Румунії, яка є партнером НАТО. Суму майбутньої угоди оцінюють у майже 4 мільярди доларів. Оборудку ще має схвалити Конгрес Сполучених Штатів. Утім, мало ймовірно, що конгресмени заблокують продаж озброєнь партнерам по НАТО. Нагадаю, Сполучені Штати вже розмістили зенітно-ракетні комплекси «Пейтріот» у Литві. Раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про продаж цих зенітних комплексів і польській армії. Ну, таким чином США допомагають союзникам у Європі убезпечити свої кордони на тлі воєнної агресії. І про інші події дивіться далі в нашому огляді. Сполучені Штати успішно випробували протиракетний комплекс THAAD. Про це повідомили у Міноборони США. Комплекс призначений для ураження оперативно-тактичних ракет з дальністю стрільби від 200 до 3,5 тисяч кілометрів. Під час тестування протиракетного комплексу знищили прямим влученням аналог північно-корейської ракети над акваторією Тихого океану. Ймовірно, пуск ракети-перехоплювача був здійснений з островів Алеутської гряди на Алясці. Таким чином, Пентагон зміцнює оборону. У відповідь на збільшення ракетних загроз з боку Північної Кореї. У Нідерландах відкриють меморіал жертв катастрофи рейсу MH17. Відкриття приурочать до 3-ї річниці трагедії 17 липня. Меморіал звели поблизу амстердамського аеропорту Скіпхол. Окрім самого пам'ятника, до комплексу входять майже 300 дерев, які символізують кількість загиблих і поля соняшників, що були на місці падіння літака. 3 роки тому над контрольованою бойовиками територією на Донбасі російським буком було збито пасажирський лайнер малайзійських авіаліній. Загинуло 298 осіб. У США обмежили використання продуктів лабораторії Касперського. Адміністрація Дональда Трампа видалила лабораторію Касперського з 2 списків постачальників, продукція яких схвалена для використання урядовими агентствами. Йдеться про надання послуг у галузі інформаційних технологій та цифрового фотообладнання. Такі заходи, зазначили у Білому домі, спрямовані на забезпечення цілісності та безпеки урядових систем США. Раніше речниця Держдепу США Хезер Науерт заявила, що Вашингтон і надалі вважає, що Росія становить серйозну кіберзагрозу для Сполучених Штатів.
У ЦРУ є вагомі докази застосування хімічної зброї Башаром Асадом у сирійському Хан-Шейхуне 4 квітня. Про це заявив директор ЦРУ Майк Помпео. Тоді загинуло близько сотні осіб. У відповідь США знищили сирійську авіабазу сил Асада Шайрат. Американські військові заявили, що саме звідти стартували літаки, які здійснили хімічну атаку. Глава ЦРУ також звинуватив портал Вікілікс у шпигунстві в інтересах Росії. У ЦРУ запевнили, що ці дії не залишать без відповіді. За словами Майка Помпео, російська військова розвідка використала портал для публікації електронних листів штабу Клінтон у 2016-му. Текст рішення щодо ратифікації угоди про асоціацію Україна-ЄС опублікували в офіційному журналі Євросоюзу. Нагадаю, цю постанову Єврорада прийняла напередодні, таким чином офіційно завершивши ратифікацію угоди. Набуде чинності документ уже з 1 вересня, а сьогодні у Києві починається дводенний саміт Україна-ЄС у складі європейської делегації голови Євроради Дональд Туск та Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. На зустрічі лідери обговорять новий етап партнерства між Україною та Євросоюзом. Також ітиметься про проведення реформ в Україні, війну на Сході та анексію Криму. Так, принаймні, заявили у прес-службі Петра Порошенка. Без обвинуваченого і з адвокатом за державний рахунок. В Оболонському райсуді Києва відбулося чергове засідання у справі Віктора Януковича. Слухання тривало 20 хвилин. Адвокат, наданий Центром безкоштовної правової допомоги, переконав суд перенести засідання, аби він міг ознайомитися із доказовою базою. Державного захисника президентові втікачу призначили 5 днів тому, коли обвинувачуваний відмовився брати участь у засіданнях та відкликав своїх адвокатів. Нагадаю, Януковичу інкримінують державну зраду, пособництво російській владі в анексії Криму та війні на Донбасі, а також у заподіянні Україні збитків на 1 трильйон 800 мільярдів гривень. Мені треба поспілкуватися буде з самим Віктором Федоровичем Януковичем, а також з попередніми захисниками для того, щоб в нас не різнилась позиція по справі, і я не можу діяти всупереч інтересам Януковича Віктора Федоровича. Наступне судове засідання відбудеться 3 серпня. Я вважаю, що ми почнемо вивчати матеріали кримінального провадження з доказів зі сторони обвинувачення. Всі наявні докази, ми вважаємо, що їх достатньо для доведення вини обвинуваченого Януковича. Сьогодні у Верховній Раді активно обговорювали голосування за позбавлення недоторканності 5 нардепів. Нагадаю, напередодні парламент дав дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності Максима Полякова з Народного фронту, колишнього члена блоку Петра Порошенка Борислава Розенблата, а також представника групи «Воля народу» Олеся Довгого. Натомість позбавити імунітету радикала Андрія Лозового і народнофронтівця Євгена Дейдея парламентарії не спромоглися. Самих винуватців напруженого робочого вівторка в парламенті сьогодні не було, зате прийшли ті подання, на яких сьогодні має розглянути регламентний комітет Ради. Ірина Романова розкаже докладніше. Зранку у кулуарах тільки розмов, що про вечірнє позбавлення імунітету колег-нардепів, які потрапили під приціл НАБУ, САП та Генпрокуратури. Вперше в історії українського парламенту правляча коаліція і найбільші фракції дали згоду і парламент проголосував за зняття депутатської недоторканності членів коаліції. Правда, не усіх. Народнофронтівець Євген Дейдей, якого ГПУ підозрює у незаконному збагаченні, досі недоторканний. Подання генпрокурора підтримали 192 нардепи. Проти висловилось 11, троє з них від коаліції. Ще 10 коаліціянтів утрималися, а 25 взагалі не голосували. Не дали згоди на притягнення до кримінальної відповідальності і радикала Андрія Лозового, якого підозрюють в ухилянні від сплати податків на 2 мільйони гривень. За подання Луценка проголосували лише 177 народних обранців. Опозиційний блок утримався. Проти були усі радикали, 10 з Народного фронту і понад 20 членів БПП. У мене тільки було тверде переконання, що не готове було подання по Андрію Лозовому. Тому я за Андрія Лозового, за зняття з нього недоторканності не голосував. Вчора вся Україна отримала поіменний список людей, які готові починати себе
і поіменний список людей, які зберігали і зберігають кругову поруку. Список цей можна знайти на офіційному сайті Ради, а тим часом коаліції вже загрожують нові втрати. Керівник САП Назар Холодницький видав у Фейсбуці повідомлення щодо обвинувачень на члена Народного фронту Дениса Дзензерського. Ніхто з Народного фронту не буде ховатися за недоторканністю. Але я вважаю, що це є цинічна політична гра. Усім подання на народнофронтівця Дениса Дзензерського Рада може розглянути не раніше осені. Адже з наступного тижня парламент іде у відпустку. А от позбавити недоторканності опозиціонера Михайла Добкіна, більше того, затримати його і арештувати можуть навіть завтра. Подання генпрокурора уже в регламентному комітеті. Я ознайомився достеменно з цими поданнями. І з поясненням Михайло Добкін подав своє письмове пояснення, воно десь сторінок на 20. Сутнісне подання, воно десь схоже з поданням на Довгого. Я сам буду просити депутатів в залі зняти з мене неприкосновенність. Я хочу, щоб не було ніяких спекуляцій на цю тему. Натомість генпрокурор обурюється, хоча нардепи вівторок і проголосували за зняття імунітету з Розенблата та Полякова, яких підозрюють у вимаганні хабара, але згоди на їхнє затримання і арешт не дали. Народні депутати взяли на себе цю місію суду. Вони визначили запобіжний захід. Ніякий. І я цим і політично, і юридичним фактом обурений. Втім, розслаблятись депутатам напередодні врятованим Радою не варто, застеріг Луценко. Восени ГПУ направить подання на них до парламенту знову. Ірина Романова, Катерина Лисенко, новини, телеканал Інтер. І просто в ці хвилини регламентний комітет Ради розглядає подання ГПУ про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт Михайла Добкіна. Нагадаю, Генеральна прокуратура підозрює нардепа у шахрайстві і перевищенні службових повноважень у період, коли той очолював Харківську міськраду. Тоді мер Добкін нібито незаконно заволодів майже 80 гектарами міської землі, вартість якої оцінюють у понад 220 мільйонів гривень. Сам народний обранець усі звинувачення відкидає, а із 80 гектарів начебто вкраденої землі, каже, більше половини повернено муніципальну власність. Подання на Добкіна у парламенті планують розглянути вже завтра. У мері Львова чергові обшуки. Як повідомили у прес-службі міськради, співробітники СБУ та Нацполіції вилучають документи у департаменті економічного розвитку та управління комунального майна. Також, за інформацією місцевих ЗМІ, силовики перевіряють кабінет заступника Андрія Садового з фінансово-економічних питань Геннадія Васьківа. Він очолює комісію, яка вивчає факти незаконного відчуження об'єктів комунального майна на території міста. У правоохоронних структурах дії слідчих зараз не коментують. Проводяться слідчі дії закритого типу, які ми не можемо інформувати засоби масової інформації на даний час. Військові прокурори та СБУ затримали на хабарі одного з керівників митного поста Дніпропетровської митниці. Посадовець вимагав у підприємця 12 тисяч доларів в обмін на безперешкодне розмитнення товарів. Узяли митника на гарячому, коли він отримував вже другу частину хабара – 7400 доларів. І наразі військова прокуратура Одеського гарнізону проводить слідчі дії. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі. Банду, яка спеціалізувалася на квартирних крадіжках, затримали у Харкові. Одного зі злодіїв правоохоронців піймали, коли він намагався зламати замок у дверях. Із собою у чоловіка був цілий набір відмичок. Одна з учасниць групи шукала адреси заможних людей, навідувалася до них та ставила спеціальні мітки, за якими грабіжники бачили, чи є господарі вдома. Продавали награбоване через інтернет. У поліції розказують про 40 випадків крадіжок. Під час обшуку злочинців вилучили наркотики та гранату РГД-5 із запалом. До угруповання входили 5 людей. Організатор – це громадянин Грузії. Координувалися дії через злодія в законі, який мешкає в Туреччині. Усі затримані до цього мали судимості за крадіжки. Стрілянина на узбережжі Азовського моря. У курортній Кирилівці на Запоріжжі сутичка між двома компаніями закінчилася перестрілкою. Конфлікт стався біля місцевого кафе. 22-річний молодик дістав травматичний пістолет та зробив кілька пострілів у бік опонентів. У результаті поранені двоє чоловіків 24 та 37 років. Поліція, яка в посиленому режимі патрулює курортне містечко, затримала зловмисника. Постраждалим на місці надали медичну допомогу. І зараз причину конфлікту з'ясовують правоохоронці.
На Львівщині водій та четверо пасажирів рейсового автобуса шпиталізовані з тяжкими опіками. У салоні автобуса «Еталон», який здійснював рейс за маршрутом Львів-Гусне, вибухнула система охолодження двигуна. Кришку розширювального бачка зірвало і гаряча вода обпікла людей. Серед потерпілих двоє дівчат віком 7 та 8 років. Восьмирічна школярка зараз у реанімаційному відділенні Турківської районної лікарні у тяжкому стані. У поліції відкрито кримінальне провадження за статтею «Випуск в експлуатацію технічно несправних транспортних засобів». Поступити на бюджет до вищого навчального закладу цьогоріч зможуть на 20% менше абітурієнтів, ніж торік, а саме 212 тисяч. Сьогодні уряд ухвалив постанову про держзамовлення на поточний рік. Скоротять кількість бюджетних студентів, деяких гуманітарних та інженерних спеціальностей, соціологів та юристів. Однак у прес-службі Мінекономрозвитку зазначили, значною мірою таке скорочення спричинене припиненням набору абітурієнтів за освітню кваліфікацію. Кваліфікаційним рівнем спеціаліст. У Харкові патрульні поліцейські прямо посеред дороги знайшли пакунок із солідною сумою грошей. У пакеті було майже 4 тисячі доларів, 15 тисяч гривень і документи. Один із копів, вважаючи справою честі повернути гроші, розмістив повідомлення в себе на сторінці у Фейсбук. Пост розповсюдили понад 5 тисяч читачів. І за тиждень власник загубленого, який вже зневірився в тому, що гроші і документи повернуться, знайшовся. Невеличкий пакет копи знайшли під час патрулювання проспекту Богдана Хмельницького прямо на проїжджій частині. Під час патрулювання Немишлянського району патрульні, їдучи, побачили на проїжджій частині на перехресті вулиць о півдні. Якраз вони прямували на обід, речі покинуті. Там був посуд якийсь незрозумілий і пакет. Побоюючись, що у пакеті може бути вибухівка, патрульні викликали оперативно-слідчу групу. Ті розгорнули пакунок, а там гроші. В пакете оказалась крупная сумма денег, документы, личные вещи молодого человека, 30-летнего. Приблизительная сумма была около 3800 долларов и около 15 тысяч гривен. Патрульний поліцейський Влад Неманіхін, який виявив пакет, розмістив фото знахідки у себе на сторінці в Фейсбуці. Коп написав: «Хочу, щоб речі дійсно знайшли свого власника, а не загубилися у кабінетах». І вже за тиждень власник знайшовся. Найти человека оказалось чуть-чуть проблематично, потому что он беженец Луганской области и в Харькове жил у своей гражданской жены, поэтому по месту прописки его найти было проблематично. Сам откликнулся, ему знакомые сказали на работе, узнали о его беде. Власник загублених грошей каже, не може повірити, що банкноти знайшлися. Розповідає, дорогоцінний згорток випав з його автівки. Я пішов в бусик, машину свою лично. Вот она не завелась. Меня дернули, завели, я трос скинул. Кабину. Вот, а багажное отделение двери забыл закрыть. Ну, сел и поехал. Вот, обнаружил это уже, то, что у меня дверь открыта в районе Морозова. Она на ходу, получается, когда я ехал, она на ходу выпала. Власник грошей працює простим водієм трамвайного депо, тож ця сума для нього була дуже великою. Повернути хлопець має намір вкласти в купівлю житла. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Небезпечна розвага. В іспанській Памплоні шестеро людей дістали травми під час традиційного забігу з биками у рамках фестивалю «Сан-Фермін». У ризикованому спринті випробували себе близько 2000 поціновувачів адреналіну. На щастя, ніхто серйозно не травмувався. Фестиваль триває вже майже тиждень. Такі забіги влаштовують щоранку, а по обіді тварин виводять на кориду. Попри постійну критику захисників тварин, влада Памплони не планує відмовлятися від легендарного фестивалю, який щороку приваблює тисячі туристів. Це мій перший забіг, було реально страшно, адреналін зашкалював, але забіг із биками був у моєму списку бажань. Добре, що ми зважилися, і слава Богу, що це вже позаду. Квентін Тарантіно взявся екранізувати історію життя серійного вбивці Чарльза Менсона. Як пишуть американські таблоїди, сценарій фільму вже готовий, триває підбір акторів і склад має бути зірковим. Головну роль може зіграти Семюел Джексона, роль детектива пророкують Бреду Піту. Нині засуджений до довічного ув'язнення Чарльз Менсон у 60-ті очолював хіпі-комуну «Сім'я». І разом із кількома її учасниками здійснив серію жорстоких убивств у Каліфорнії. 69-го року його жертвою стала вагітна дружина режисера Романа Полански, акторка Шерон Тейт.
Південна Корея знемагає від спеки. У звіринці міста Йон-Ін доглядачі влаштували для двох великих панд прохолодне частування, щоб тваринам було легше впоратися з температурним випробуванням. Чорно-білим ведмедям привезли лід та свіжі охолоджені фрукти. Частування доповнив бамбуковий торт із нагоди 4-го дня народження самиці Айбао. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Рівно, не пропустіть його. А я прощаюся з вами до завтра, до 17-ї години 40 хвилин. На все добре.